Зіркова першість у Черкасах. Еліта українського волейболу завітала на місцевий майданчик. У нашому місті розіграли фінал Кубку України. За перемогу змагалися чоловічі та жіночі збірні. На паркеті Палацу спорту «Будівельник» вирували справжні спортивні пристрасті, кажуть кореспонденти «Віка спорту». Зустріч волейбольних титанів на черкаському паркеті. У Палац спорту «Будівельник» навідався великий волейбол. Його українська еліта сперечається за головний трофей сезону – Кубок України. Змагальний майданчик Черкас, кажуть організатори, обрали не випадково. Тому що у вас прекрасний зал, прекрасний вболівальник і дуже зручне місце для всіх команд. Зустріч Южненського хіміка та Тернопільської галичанки час від часу змушує трибуни вибухати. Команди зі старту гри переходять у потужну конфронтацію, емоції на майданчику зашкалюють. Попри насичений графік хіміка, для команди це 14-та гра за місяць. Дівчатам все ж вдається перехопити ініціативу на майданчику. Ми зробили все, що треба було, всі настанови, виконали та все вийшло. Емоціонально, можливо, десь складний, фізично, можливо, трішки теж, тому що ми вже втомилися трішки. Дизбалансувати гру суперника галичанці не вдається до кінця зустрічі. Команда не виграє жодного сету. Звідси впевнена перемога хіміка і п'ятий Кубок України в їхньому активі. Завдання номер один було виграти кубок. Я думаю, що вони таки справилися. Ще вітаю і дівчат, і керівний склад команди, і керівництво нашого клубу, припортового заводу, наших всіх вболівальників. Це все-таки трофей національного масштабу. Багатою на яскраві атаки видається зустріч чоловічих команд. Тут у переможному протистоянні сходяться харківський «Локомотив» та львівський «Барком Кажани». Останні, попри всі сумніви, вболівальників здобувають переможний трофей за гучного рахунку – 3-0. Фінальний акорд цього фіналу. Після цієї першості на черкаський «Будівельник» чекає ще один масштабний волейбольний захід. Уже в квітні в місті розіграють матч юнацької чоловічої збірної України. Юрій Олійник, Вікторія Хамаза, Анна Сенченко, «Віка Спорт».